Живуть одним днем, утім сподіваються на краще жителі прифронтових сіл, які щодня ворог поцілює з артилерії. Люди навіть потроху призвичаються до снарядів із неба та вирв біля парканів. А тамтешні фермери готуються до жнив. Безпеку землеробам забезпечують наші воїни, що не лише боронять позиції, а й допомагають знешкоджувати російські реактивні боєприпаси, які час від часу прилітають на поля. На дворі зразкового ладу, як його жартома охрестили тероборонівці, знешкоджений касетний снаряд, що його хлопці викорчували на сусідньому полі, допомогли фермерам. Много у нас такого прилітає. Це взагалі касетний боєприпас урагана. Спочатку знайшли дві касети, підривом їх знищили, а потім знайшли саму ракету, тому що пахали поля, будуть вибирати пшеницю і там така фігня. Про фермерське життя Ігор знає не з чуток. Приміром, його родичі-землероби нині потерпають на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Каже, росіяни їх відверто грабують. По поводу роботи з ними, у них там, як, хочете працювати, 30% приносите. Це фермери. У мене родственники фермери, да, то есть хотите работать, 30% ви должны принести. Нині Ігор з побратимами боронить саме запорізький напрямок. Окупанти починають гатити будь-коли. Приміром, нині заходилися поціляти з 4-ї ранку з міномета. Кожен день, ну, нет точного времени. 5 утра, 6, ночью, днем, утром, в обед стреляють постоянно. Если поступает команда артобстрел, то хлопцы быстренько, естественно, снарягу. И кто хто яму, хто що де бачить. У цьому селищі майже не лишилося уцілілих споруд. Панові Миколі бомба потрощила будинок. Чоловік, як тікав, лишив усюди послання, що господар вцілів. Що я живий, вернусь. Місцеві кажуть, з довоєнної тисячі мешканців тут лишилося зо сотню. Дехто, як пані Антоніна, наважується повертатися. Та, мовляв, живуть одним днем. Живемо всі одним днем. Натомість продавчиня тутешньої крамниці пані Надія цілком виправдовує своє ім'я та не втрачає оптимізму. Мовляв, торгівля, попри все, йде, товару удосталь. Печиво, крупи, все в наявності є у нас. Хіба спиртного на полицях тут годі й шукати? Адже, мовляв, не ті нині часи. Забороняють, хазяйка не водить. Тероборонівці, що тримають тутешні позиції, певнять, звідси рушить лише уперед. Неабияк кортить звільнити рідних з-під ярма окупантів панові Ігорю, бо там, каже, цього дуже чекають. Вони дуже чекають ЗСУ, чекають, коли їх освободять. Андрій Почтю, Артем Даженков, Факти ОСІ ТВ, єдині новини.